цьому відео ми розглянемо управління трикутними полігонами у сітці або Triangles. Під керуванням я маю на увазі їх видалення або перетворення до квад-полігонів. Сітки Subsurface Division, які ми створюємо, є AL-квад, тобто повністю з квадратних полігонів. А якщо Triangles з'являються по ходу моделювання, ми швидко їх видаляємо, використовуючи один із методів, показаних у цьому відео. Якщо ви не згодні з ідеєю про те, що Subdivision Surface сітка має бути AL-квад, не турбуйтесь, не бойтесь використовувати Triangle у сітках, яких створюєте, але все одно наполегливо рекомендую вам продовжувати перегляд цього відео. Якщо ви потрапляєте у ситуацію, коли Triangle визивають проблему, у вас може бути безліч неподобств від них. Просто щоб показати, що Triangles не настільки поган, давайте коротко розглянемо деякі з них та позитивні атрибути їх. Однією з дуже приємних властивостей Triangle є те, що вони можуть бути non-planar, тобто не плоскими. Ви можете позиціонувати будь-яку точку трикутнику полігону в будь-яке місце тривимірного простору. Але грань завжди буде плоскою або планарною, тому що три будь-які точки завжди визначають одну площину, а ось квад та багатополігонними вже друга історія. Все, що потрібно вивести з однієї площини, або кілька вершин, що входять до їх складу, і вони стають нон-планар поверхнями. Дві сітки, що ви бачите, просто є планар і нон-планар полігоні. Майже вся геометрія формується планарними полігонами за винятком одного у правому нижньому куті, який є часткою білої площини в кутку. Кутова зовнішня вершина розташована нижче, ніж інші вершини, які складають цей полігон. І внаслідок цього він стає нон-планарним. Через це при рендерингу здається, що сітка має отвір або в ній відсутній полігон. Нам подобається думати про полігони як про скляні панелі. Якщо спробуєте переміщати один з кутів скла поза площиною інших кутів, роблячи таку панель не плоскою, скло ламається. Якщо квад-полігон змінити двома трикутниками, вся сітка стає плоскою. Проблема зруйнованого полігону буде вирішена. Отже, якщо тріангли такі чудові, навіщо ж їх уникати? Як би не були корисні тріангли, вони створення полігональних сіток, вони можуть викликати проблеми при розподілі subdivision геометрії. Вони можуть бути стратегічно грамотно розташовані, так, щоб не бути проблеми, але ми рекомендуємо все ж таки їх уникати. Просто для остаточної якості трикутники можуть використовуватись з subdivision геометрії, але ми рекомендуємо дотримуватись принципу AL-квад сітки, тобто чотирикутних площин. Цього легко досягти, якщо ви зрозумієте, як керувати топологією. Отже, ми дійшли висновку, що тріангли не є абсолютним злом, але їх краще уникати під час роботи Subdivision Surfaces. Але чи є щось гірше, ніж тріангл у сітці Subdivision? Так, це одиночний тріангл. Він може опинитися в сітці складним завданням для вирішення. Найкраща практика буде полягати в тому, щоб по можливості уникати такого одиночного тріанглу. Ну, допустимо, ви є один з двох членів екіпажу човна для перевезення пасажирів.
І одного разу ви берете 5 пасажирів у 3-годинний тур, виходите в Екалан, але потрапляєте в тропічний шторм і зазнаєте аварію на безлюдному острові десь в Тихому океані. А після кількох роб спроб позбутися свого тяжкого становища, ви могли б вирішити, що неважливо, наскільки прекрасний цей тропічний рай, але те, що саме 7 людей опинилось на острові, є головною проблемою. Так хтось опинається без своєї пари. Ось якби хтось один міг з'єднатися з іншим, або у вас стало б на одного менше, ви та інші могли б жити довго та щасливо. Непарна кількість тріанглів в сітці дає аналогічну проблему. Пізніше ми дізнаємося, як легко покращити сітку з парною кількістю тріанглів, але спочатку давайте зосередимось на цих одиничних трикутниках. Один із способів зробити свій так званий тур підрозділу моделювання більш комфортним – це спробувати одразу почати працювати з парною кількістю сторон при плануванні побудови своєї сітки. Дотримання цього принципу зазвичай достатньо, щоб уникнути одиночного трикутника в результаті, але незалежно від того, який як такий одиночний трикутник з'явиться у сітці, завжди добре знати, як вирішувати цю проблему. Отже, ми з вами розглянемо 13 варіантів, яким чином ми можемо позбутися цієї проблеми. І перший з цих варіантів – варіанти видалення одиночного трикутника. Ми бачимо перший крок. На першому кроці у вирішенні проблеми з топологією ми повинні знайти нашу проблему. Це може бути очевидним, з таким ми неодноразово зустрічаємось. Але для міців характерно не помічати, що у їхній сітці є така проблема. Вона може бути на увазі, але може бути прихована десь у ротовій порожнині персонажа або в інших закритих областях сітки. Отже, скористайтесь спеціальними інструментами вашого програмного додатку для того, щоб продіагностувати ваші полігональні сітки. У першому кроці ми знайшли тріангл і, починаючи роботу з топологією, могли б вважати корисним призначити різним типам компонентів, різні кольори, щоб їх було легше побачити в процесі розробки. На другому кроці ми виберемо одну з петель ребер, котрі утворюють цей тріангл. У цьому прикладі ми вибрали ребро зверху після аналізу топології та визначення того, які ребра було б краще залишити. А у третьому кроці ми видаляємо або переміщаємо вибрані ребра. З видаленням таких ребр небажаний трикутник видаляється і створюється повністю чітка сітка. Це перший варіант. Працювати ми повинні у режимі ребер в такому випадку. Наступний варіант видалення таких варіантів трикутників. Знаходимо цей небажаний трикутник, а у кроку другому ми обираємо ребра, показані на зображенні, вертикальні. Можливо використовувати команду Ring Selection, вибір кільцем, для швидкого процесу виділення. Отже, ми вибираємо одне ребро, після чого цей вибір може автоматизувати Ring Selection, щоб включити усі ребра, прилегли до вже видаленого ребра через послідовність квадів. Ring Selection на виданому прикладі вибере одночасно всі вертикальні ребра з тією ж самою широтою перед петлею із ребер. Ця потужна команда виборює парою до інших Loop Selection, вибір петлі, який вибиратиме всі вертикальні ребра з однаковою довготою. Якщо ваша тривимірна програма не має цих команд вибору, нам прийдеться вибирати ці ребра просто вручну. Третій крок, який потрібен, ми повинні повернути вибрані ребра, використовуючи команду Collapse Edge.
тобто видалити їх або колапсувати. Ця команда видаляє видалені ребра без порушення цілості геометрії. Усі вибрані ребра видаляються, але за ними не залишається жодних оторів у сітці. Натомість сітка згортується, закриваючи всі проміжки, об'єднуючи сусідні елементи сітки разом. Якщо у вашій тривимірної програми немає цієї команди, альтернативний метод полягає в тому, щоб просто об'єднати або злити кожну вершину з кожною нижньою вершиною. Хоча цей метод включає додаткові кроки, він буде вам надавати бажаний результат. Внаслідок цих дій небажані трикутники ми знищимо і отримаємо квад сітку. Наступний приклад видалення одиначного трикутника. В першому кроки знаходимо, в другому кроки нарізаємо новий набір ребер, використовуючи інструменти, якісь там edge slice, наприклад, розрізати ребро, чи аналогічний. Ви можете кликнути крайні ребра полігону, створюючи новий відрізок ребрами між ними, якщо використовуєте січення або edge slice. У третьому кроці, після того, як ми цю геометрію надали, ми повинні обрати спільне ребро, яке розділяє два тріангли. Ну, тобто це діагональ в нашому випадку. І на четвертому кроці ми видалимо вибране ребро. І два трикутника уйдуть, перетворяться на єдиний квад. Зі створенням нових ребер та двома тріанглами перетворюємо на один квад, небажаний трикутник видаляється, формується наша звична чотирикутна сітка. Наступний приклад видалення. Знаходимо в першому кроці зайвий трикутник, а у кроці другому вибираємо ребра, що ви бачите ось тут на зображенні. Вони вже горизонтальні. Можливо використовувати команду Ring Selection, набравши один з них, і поки є потік, будуть обрані необхідні ребра для прискорення видалення. У третьому кроці ми нарізаємо новий набір ребер додатково, ось тут ви бачите. Використовуючи, наприклад, команду на наріз капітель або loop slice, і нові ребра з'єднуються з тріанглом, додаючи додаткову вершину, яка перетворює його до кваду. Команда наріз капітель або loop slice – один з потужних інструментів, який дозволяє нарізати додаткові петлі ребер у вашій геометрії. Ця команда працює аналогічно edge slice, але вона більш ефективна при нарізанні полігональних петель. Ви просто обираєте дві суміжні полігони, ну або одно ребро, щоб позначити напрямок петлі, і інструмент зробить все інше. Ну і на четвертому кроці ми можемо, наприклад, скасувати два передні кроки та повторити зміну оригінального вибору для вивчання альтернативної топології з використанням того самого процесу. Тут є три можливі варіанти сценарію. Трикутник конвертується в квад або адресується тріангли, створюється алквад сітка. А ось таким чином ми можемо працювати, обираючи або вертикальну або горизонтальну з цих елементів поділення. Далі ми розглянемо працю з подвійними тріанглами або трикутниками. Отже, зараз нібито вам вже стало комфортно працювати з топологією, що містить один трикутник, а ми бажаємо поділитись декількома методами керування двома. Використовуючи техніку, описану в праві видалення
одинокого трикутника номер 3, ми дізналися, що можна просто видалити ребро, що розділяє два тріангла, щоб перетворити їх на квади. Цей процес знову показаний на ось цих слайдиках, на цих зображеннях. Тобто у нас було два тріангла, обрали діагональне ребро, видалили, отримали квад. Основне практичне правило зауважує, що завжди, коли є чітне число тріс, вони можуть бути преобразовані в квадси. Знаючи це, ми не турбуємося, виявивши парне число тріанглів, змішаної з рештою алквад топологі. Як це не втішно, важливо розуміти, що не всі ситуації наявних тріанглах у сітці можна буде вирішити так само тривіально, як у цьому зазначеному прикладі. Слід зазначити, що насправді рідко ми стикаємось з такими парами тріанглів, як у цьому прикладі, коли можливо використовувати такі інструменти, як Dtrang і Late, які автоматично перетворюють пари трикутників на чотирикутники. Зазвичай пари тріанглів не мають спільного ребра або по-іншому якось розташовані друг відносно другого. Але є кілька рішень для кожної ситуації. У таких прикладах ми розповідаємо про найбільш поширені конфігурації пар трикутників, а також про методи їх перетворення до квадів. Ну і рухаємось далі та дивимося, яким чином можливо видалити пари тріанглів. Зазвичай, звичайна конфігурація пари тріанглів – це та, яку умовно називають квадратка метелик чи краватка метелик. При цьому два тріангли знаходяться поруч один з одним, але водночас не поділяються загальним якимось ребром або рубом. Ця конфігурація також створює шестереберний полюс або зірку, і тут наведені кроки для вирішення проблем цієї конфігурації. Ну, по-перше, ми знаходимо полігону типу краватка метелик. По-друге, ми обираємо або застосовуємо нарізку нового набору ребер, користуючись слайсами. Тобто розрізати ребро або схожий інструмент якийсь. Це створить два нових трикутних полігона поруч з вихідними тріанглами. Ось тут на третьому кроці ви бачите, що були створені додаткові трикутники. Ми в третьому кроці обираємо два ребра, які поділяють пару цих тріанглів. Ось. Верхня частина нашої бабочки. І ще нам в четвертому кроці потрібно буде ці два ребра просто видалити. Ми отримаємо два квада. Але сітку потрібно буде допрацювати, тому що вона буде різної щільності. Вона буде різної щільності. Що у нас далі? Далі ми розглянемо наступний приклад. Видалення пар тріанглів. Цей приклад вимагає більше кроків, але цей приклад дещо є кращим, ніж попередній. Хоч такі інструменти, як поділення ребер, є цінними, але їх трохи складно використовувати, оскільки ми намагаємося уникати ручної нарізки сіток. На щастя, нам доступні різні інші варіанти для виправлення топології полігонів, тому цю полігонів типу ось цей краватка метелик. У першому кроці ми, як завжди, знаходимо цю краватку. У другому кроці ми з вами обираємо два полігона вище або нижче за пару цих
тріангелів. Ну, наприклад, ось тут обрана вища пара. У третьому кроці ми користуємось, наприклад, функцією для ребер фаска, ну, бівол, або видавлювання, екструд, для цих вибраних полігонів, для створення петлі квадів довкола вихідного виділення. Ну, якщо працювати з полігонами, можливо, було скористуватися командою insert, мабуть. А далі, на четвертому кроці ми завертаємо вибраний полігон, використовуючи команду collapse або колапсуємо. І у нас буде за центром створена точка, а також створено 6 нових трикутників. Не турбуйтесь, іноді буває потрібно зробити кілька кроків, тому щоб рухатись вперед. Якщо ваша програма не має опції collapse, просто використовуйте опції об'єднання, join, merge, з'єднання, злиття всіх вершин обраних полігонів. Здебільшого програми моделювання мають такі можливості. А на п'ятому кроці ми виберемо 4 ребра, які пов'язані, які розділяють 8 тріанглів. Ось таким чином. І крок 6 просто видаляємо ці обрані ребра. Такими простими кроками небажані тріангли удаляються і створюється наша бажана алкват сітка. Наступний метод видалення топології краватки метелика цього може бути використаний для вирішення майже всіх проблем, з якими ви стикаєтесь, хоч він не дуже простий. Процес включає просто видалення всієї області, що містить небажану топологію, і подальше відновлення новими побудовами. Ну, цей метод не дуже широко розповсюджений, але він, ну, ми можемо рекомендувати його в якості останнього засобу, якщо ви не розумієте, як подолати проблему з цими тріанглами. Отже, перший крок знайшли ці два тріангли. Другий крок – обираємо тріангли та сусідні з ними квадами. Ну, тобто і це, і ось це, це. Четвертий крок, чи третій крок – видаляємо все, що було обрано. На четвертому кроці обираємо ребра, які утворюють цей отвір. На п'ятому кроці ми з вами використовуємо команду «заповнити», якщо така команда у вас існує. Ну, було б гарно, якщо б у вас існувала команда «fillquads», тобто «заповнити чотирьохкутними полігонами», щоб відновити поверхню за допомогою наших з вами квад. FillQuad – це команда, яка намагається заповнити всі відкриті отвори в сітки, використовуючи виключно квади. Якщо ваша програма 3D не має цієї команди, можна використовувати Bridge для отримання аналогічних результатів, або можете заповнити отвір створенням квадів уручну. Ну, тобто у нас багато різних інструментів, завдяки котрих ми можемо закрити наші отвори. Ми їх теж вивчали з вами. Наступний вид – це четвертий. Ось така конфігурація, схожа на кроватку, яка має приєднаний один ряд квадів, що розділяють два тріанглі. Незалежно від того, скільки рядів квадів знаходиться між квадами, наступні кроки можуть призвести до необхідної сітки. По-перше, ми знайшли ці трикутники. По-друге, ми повинні обрати петлю ребер, яка з'єднує кути цих трикутників. По-третє, ми з вами застосовуємо інструмент Edge Bevel для того, до вибраних ребер, для того, щоб з'явились 4 ангони між ними.
У кроки четвертому мы обираем два ребра, які контактують з парою. Ось це ребро і ось це ребро. І п'ятий крок – видалення цих ребер. Після цього ми отримуємо квади. Наступний варіант вирішення цієї самої задачі. Після того, як знайшли у кроці другому, ми з вами обираємо верхні ребра, застосовуємо нарізку набору ребер edge-слайзом чи схожим інструментом. Це створить два нових трикутних полігони поруч із цими цими трикутниками. Да? У кроці третьому ми вибираємо ребра, які розділяють пару тріанглів, ось ці. Четвертий крок, видаляємо і отримуємо знов потрібну геометрію. Наступний варіант, це рішення вам вже знайоме з попередніх прикладів. Ми з вами у другому кроці обираємо ребра, що показане на зображенні. Ring Edges команда використовується для автоматичного того самого виділення кільцем. І ми з вами схлопуємо у третьому кроці ці ребра, використовуючи команду Collapse Edge або вручну. Після цього ми з вами теж отримуємо відповідну геометрію у формі квадів. Наступний варіант. Конфігурація вона трохи відрізняється від попереднього, але ми можемо використовувати знайомі методи змін. Після того, як ви знайшли квади в першому кроці, тобто тріангли, ми обираємо ребра, що вказані на зображенні. Вертикальні ребра, можна ring selection, тобто кольцо ребер обрати. У третьому кроці ми з вами кроці просто їх колапсуємо, схлопуємо. Отримуємо відповідну геометрію. Ще один варіант, теж вам знайомий. Обираємо тріангли, обираємо ребро, що знаходиться всередині петлі з полігонів. Вертикально. А у третьому кроці ми нарізаємо нове ребро за допомогою лупслайзу, або нові ребра з'єднуються з тріангл, додаючи додаткову вершину, що утворює у нас наші квади. Тобто це вже чотирикутники, а не трикутники. Форма у нас незмінна. Але з точки зору топології це вже чотирикутники. Наступний варіант, інша знайома техніка виправлення. Знаходимо трикутники, обираємо петлі ребер, які випливають з цих трикутників, горизонтальні мається на увазі. Далі застосовуємо до виправлених ребер інструмент HBL або FastCareber. Тріангли автоматично становляться квадами. В процесі з'являються 4 багатокутників. У четвертому кроці ми обираємо два ребра, які з'єднують пари багатокутників. Ось тут і ось тут. Ну, 5 кутів, ви бачите, 1, 2, 3, 4, 5. Та видаляємо вибрані ребра, отримуючи наші квади. Наступний варіант. Ми з вами знаходимо трикутники, обираємо, ось тут, бачите, горизонтальні ребра за допомогою Ring Selection або іншого інструмента вам відомого. І третьому кроку нарізаємо нові набір ребер з допомогою інструменту Loop Slice. Нові ребра з'єднуються з тріанглами, додавши додаткову вершину до кожного тріанглу, що перетворює їх
автоматично з тріангла до чотирьохкутника. А цими простими кроками можливо прибрати небажані тріангли, перетворивши їх до полігонів. Такий самий варіант ми обираємо згори рінг, поділяємо і отримаємо автоматично чотирьохкутники. Варіант згори та варіант знизу. Дії виконуються ті ж самі. У наступній вправі для вирішення проблеми із топологією пар трикутних полігонів найбільш поширений метод розповідається. Знайшли. Вибрали квади, які поділяють тріангли. Між ними, інакше кажучи, обрали ці два полігони. А далі ми у третьому крокі конвертуємо вибрані полігони в тріангли, поділюючи їх. Це може бути зроблено вручну командою, там кат, наприклад, або тріпл в ручному режимі чи в автоматичному. Тріпл, наприклад, дозволяє поділити обраний полігон більш ніж трьома вершинами так, щоб він складався тільки з набору тріанглів. Це може бути дуже корисним для швидкого підрозділу на тріангли. Якщо ваша програма не підтримує тріпл, розбійте вручну або використовуйте модифікатори, які це вміють. І після того, як ми з вами це поділимо, потрібно нагадати, якщо вам потрібно змінити конфігурацію ребра, яка розділяє два тріангли, видаліть небажане ребро та вручну розділіть полігон. Ми розглядаємо ефективний процес для цього з використанням команди SpinEdge через два відео за цим курсом. Так, повертаючись до четвертого кроку, ми вибираємо два ребра, яка поділяє пару. Ось тут. Та ось тут. Вертикальні ребра. Ми обираємо усі вертикальні ребра та їх видаляємо. І отримуємо чотирьохкутну геометрію. Ви бачите, що вона дещо споплюжена, але форма об'єкта не повинна змінюватись при цьому. У цьому прикладі ми використовуємо ту ж техніку, що використовували у попередньому прикладі. Зазвичай топологія сітки може містити тріангли, які будуть перебувати в різних областях нашої топології. І дана техніка може бути ідеальним рішенням, незалежно від того, де знаходяться наші тріангли. Отже, знайшли ці тріангли. Обрали квади, які поділяють тріангли. Ось таким чином. Тобто у нас повинна бути теж замкнута така тропинка між квадами. У третьому кроці ми перетворимо вибрані полігони на тріангли, використовуючи команду trip або вручну поділивши діагоналями ці елементи, або використовуючи відповідний модифікатор, там, tessellate або ще щось. В четвертому кроці ми обираємо ребра, які розділяють пари тріанглів. Ось тут ви бачите ці ребра. Варіант обраття цих ребер, наприклад. І в п'ятому кроці ми їх видаляємо, отримуючи ось таку геометрію. Після виконання цих кроків небажані тріангли перетворюються в квади. Якщо ви знайомі з спінінг або поворотом ребер і бажали б створити більш чисту топологію, можете продовжити наступний крок. Якщо ви новичок, ми б рекомендували далі не працювати. Отже, шостий крок. Ми обираємо ребро, що межує з двома квадами, які бажали би перебудувати. І у сьомому кроці, ось тут, за допомогою команди Spin,
Розгортається обране ребро, щоб змінити топологію. І вона мала більш приємний для ока варіант. Наступна частина. А ми з вами розглянули усе це. І тепер, коли у вас є досвід управління тріанглами, ви повинні бути в змозі уникати їх використання в топології вашої subdivision сітки в принципі. Якщо ви змушені або вирішите все-таки використовувати їх, зробіть все можливе, щоб налаштувати місце їх розташування та конфігурації так, щоб вони знаходились подалі від областей поверхень, які деформуються. А ми сподіваємось, що ви змогли побачити, що видалення або перетворення тріанглів в квади досить тривіальне завдання. Ми вважаємо, що у міру напрацювання доступу, досвіду та професійного зростання ви повністю оціните переваги L-квад сіток і головне гнучкість, яку вони дають по ходу всього виробничого процесу. Ну, постарайтесь запам'ятати, не забувайте практикувати методи, які ви дізнались з цього відео частіше. Ваша мета – зробити кожен з цих методів частину своєї м'язової пам'яті так, щоб вони стали другою натурою для вас під час моделювання. Ми порівнюємо практику методів моделювання з ескізами. Ескіз дозволяє художникам відточувати свої нагляди, експериментувати з новими техніками, і вони є важливими вправами для вирішення проблем. Освоєння практики техніки моделювання дозволить вам впевнено перейти до продуктивної роботи в умовах реального виробництва та тривимірних об'єктів.